Чернівці не відключатимуть від водопостачання найближчим часом. А от чи матимуть городяни воду у своїх домівках і надалі, вирішуватимуть на сесії міської ради. Таке рішення прийняли під час наради, в котрій взяли участь керівники водоканалу і обленерго, чернівецький міський голова, чиновники і депутати. За попередньою домовленістю, ціна питання – 3 мільйони гривень. Саме таку суму має КП «Чернівціводоканал» сплатити ПАТ ЕК «Чернівціобленерго» до кінця року. 2 мільйони 100 тисяч, принаймні так планується, будуть кошти водоканалу та фінансова допомога від калинівського ринку. Де віднайти ще 900 тисяч, вирішуватимуть депутати.